Доброго ранку. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. І до подій. У місті Первомайську під пологовим будинком залишили побитого новонародженого хлопчика. 14 вересня близько 22:00 на території акушерського відділення Первомайської центральної міської багатопрофільної лікарні невідома особа в картонній коробці залишила новонародженого хлопчика. Інформацію про те, що дитину побили, повідомили в управлінні у справах дітей Майської міської ради вчора. Під час ретельного огляду на тілі дитини було виявлено численні садини, синці, подряпини. Згодом було встановлено діагноз закрита черепно-мозкова травма. Дитина була доставлена до реанімаційно-анестезіологічного відділення місцевої лікарні, де малюкові була надана допомога. Наступного дня його направили до Миколаївської обласної дитячої лікарні, де і зараз продовжується його лікування. Відбулась державна реєстрація народження дитини. Відкрите кримінальне провадження відповідно до частини 2 статті 135 Кримінального кодексу України. Запланований на 21 вересня відкрити аукціони з продажу цілісного майнового комплексу публічного акціонерного товариства «Миколаївський суднобудівний завод «Океан» за стартовою ціною 1,8 мільярдів гривень відповідно до закону про відновлення платоспроможності боржника або визнання його банкрутом перенесено на жовтень у зв'язку з відсутністю поданих заявок, повідомила ліквідатор Ірина Сербін. Як зазначила ліквідатор, оскільки через відсутність заявок перший етап торгів визнано таким, що не відбувся, відповідно до закону оголошено наступний етап торгів. Публічне акціонерне товариство «Миколаївський суднобудівний завод «Океан» спеціалізується на виробництві та ремонті контейнеровозів, танкерів, буксирів, барж водотонажністю до 350 тисяч тонн. Миколаївська спеціалізована загальноосвітня школа номер 22 – учасник пілотного проєкту нової української школи. Цього року це один із сотні навчальних закладів зі всієї України, де вже другий рік вчаться за новою програмою. Як відбуваються заняття у таких дітей, дізнавались наші журналісти. Я утром рано, дуже-дуже рано встаю, і я дуже люблю їсти овсянку. Я ще дуже люблю ходити в школу. Анна Бундюченко навчається у другому класі. Після 4 років у неї із однокласниками практичне заняття із психологом. А що треба робити, щоб керувати своїми емоціями? Що можна? Їх заспокоїти. Заспокоїти в собі. Ще? Ще можна якісь діло зробити, щоб заспокоїти свої якусь емоції. Справу зробити. На цьому занятті діти малюють не пензликами, а овочами. Взагалі вся початкова школа, нова початкова школа, вона має таку концепцію, як розвивати практичні навички дітей. Тому, якщо в дітей є в темі овочі і фрукти, чому б їх не використати у своїй методиці? Це заняття з елементами арт-терапії. Тобто, таких занять є дуже багато і методик багато. Це такий невеличкий елемент зняття напруги, елемент розвитку своїх емоційних станів, вивчення своїх емоційних станів і методика, яка допомагає цими станами регулювати. Діти самостійно обирали фарби та передавали на папері свої думки. Ну, я намалювала лук, травичку, квіточки і райдугу. Я їх обирала якось, щоб мені сподобалось, і я обирала фарби на мої любимі фарби – це рожевий, червоний і оранжевий. Такі заняття відбуваються на свіжому повітрі. Це один із куточків на шкільному подвір'ї, що створений спеціально для малечі, яка навчається за новою програмою, оскільки відтепер на вулиці має відбуватися 40% занять. Підхід інший відчувся в ставленні дітей до школи. Наші два пілотні класи і нинішні першокласники, вони задоволенням йдуть до школи. Іноді це теж було. Діти любили школу, ми намагалися все це зробити. Але як відбувається зараз, це дуже відчувається. Навіть батьки, спілкуючись з вчителями, висловлюють подяку, що діти поспішають до школи. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
І на цьому я з вами прощаюся. Зустрінемось з вами вже по обіді о 13:30. А творча команда «Нового дня» та ведуча Інна Савіцька продовжують дарувати вам гарний ранковий настрій. Тож, не пропустіть!